84 мільйони гривень на проєкти із захисту навколишнього середовища. Інтерпайп НТЗ приєднався до комплексної програми екологічної безпеки, яка діятиме до 2025 року. Її нещодавно затвердили на сесії міськради. Документ передбачає удосконалення системи екологічного моніторингу, контроль викидів в атмосферу та водойми, а також захист від підтоплень. Які заходи реалізували на Інтерпайп НТЗ та що заплановано на майбутнє? Про це далі. Інтерпайп НТЗ регулярно інвестує в проєкти, що покращують екологічну ситуацію регіону. Так, 2012-го на підприємстві запустили насосно-фільтрувальну станцію. На ній воду очищують та повторно використовують у виробництві. Відтак, жодних технологічних стоків у навколишнє середовище. Замкнута практично оборот технічних вод, тому в наш Дніпр не збрасується більше 3 мільйонів кубів, іменно благодаря тому, що на підприємстві уділяється цьому внимання. За останні 7 років завод «Інтерпайп НТЗ» спрямував близько 84 мільйонів гривень на реалізацію екологічних проєктів. На підприємстві модернізували системи опалення. Замість енерговитратних старих котлів встановлені сучасні модульні котельні. Також відмовилися від централізованої подачі пари. Тепер у цехах використовуються локальні джерела парогенерації. Ми відключили старі котли, ушли на маленькі котельні, що в свою чергу дозволило нам скоротити розходи по газу около 30% і виброси СО2 скоротити там до 40%. На цьому зупинятися не збираються. Підприємство доєдналося до міської комплексної програми з екобезпеки. Вже розроблений план екологічних заходів на наступні 5 років. Зараз йде стройка градирин, які дозволять охолоджувати воду і літом значительно зменшити підпитку води, тобто повернути цикл. Йде відновлення, на ближайший рік плануємо відновлення системи аспірації і очищення воздуха в цехах. Міська влада контролює виконання екопрограм на заводах та усіляко підтримує підприємців, що свідомо ставляться до охорони навколишнього середовища. Це здоров'я наших жителів, це чиста вода, чистий воздух, це в кінці кінців зберігання генофонду нашої країни. Ці програми дуже важливі. Окрім участі підприємств, міська програма екобезпеки передбачає роботу у декількох напрямках: удосконалення системи моніторингу, відновлення стану водойм, захист від підтоплень, протисувні заходи, рекультивація земель, які постраждали від стихійних сміттєзвалищ. Усе це в планах реалізувати до 2025 року. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.